Так розпочали відзначення Дня захисників і захисниць України у Тернополі. Урочистості провели на театральному майдані. Там військовослужбовців нагородили медалями, нагрудними знаками та грамотами. Відзнаку від Тернопільської обласної ради за проявлену мужність у виконанні службових обов'язків та незламність у захисті державного суверенітету отримав Петро Кузняк. Військовий розповів, воює на Бахмутському напрямку. Ми відстоюємо свою державність, ми відстоюємо Україну і те, що ми є об'єднані, так як і козаки, як УПА. Ми згуртовані і ми готові далі відстоювати свою неньку Україну. Підполковниця українського козацтва та волонтерка Тетяна Мостова отримала нагрудний знак від міського голови. 10 років ми боремося з нашим ворогом. І українське козацтво – це є історія покоління захисників, воїнів, воїнів вільних і незалежних, які борються за свої права і свободи. 10 років ми вже займаємося волонтерською діяльністю. Кожного разу ми відправляємо, кожного тижня ми практично по 2-3 буси відправляємо на передові позиції і самі їздимо до наших захисників, щоб підтримати їх, щоб провести частинку дому і наблизити звичайну перемогу. Олена Антощук із сином Глібом прийшла вшанувати пам'ять про чоловіка Тимофія Антощука. Він загинув 10 місяців тому. Жінка каже, її чоловік посмертно отримав звання «Почесний громадянин міста». Нагорода – це просто пам'ять. Для сина, напевно, більше, щоб він гордився і знав, що його тато – герой. А для мене, мені чоловіка треба, а не нагороди. Нагадаю, День захисників і захисниць України започатковано 14 жовтня 2014 року на свято Покрови Пресвятої Богородиці. Адже на Покрови святкують заснування Української повстанської армії та День українського козацтва. Цьогоріч цей день вперше відзначають 1 жовтня, а не 14-го. Це через реформу церковного календаря в Україні. Анастасія Кисіль, Максим Сказків, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.